14 художників з Івано-Франківська, Косова та Львова перебували на пленері у селищі Більшівці Галицького району. Митці протягом 2 тижнів жили у монастирі отців францисканців, надихалися мальовничою галицькою природою та архітектурними пам'ятками. Результат пленеру можна побачити у малому залі музею мистецтва Прикарпаття. Цього року у нас пленер власне був побудований такою схемою, що є майстри, які вже знають не тільки в Україні, але вони пропонують своїх 2-3 учнів, які малюють біля них. І ми стараємося об'єднати різні школи. Окрім відкриття нових талантів, організатори та учасники мають на меті популяризувати Прикарпаття та творити на славу Божу. Що малювати? Починаючи від каплі дощу і закінчуючи мною і вами, моєго творення. І де ти бачиш, його малюється. І гасло є, точніше, не малюй, а відобрази. Не малюй то, що бачиш, а малюй то, що чуєш, що відчуваєш. Ну, ми стараємося це донести. За умовами пленеру, кожен із митців повинен написати 2 роботи. Художники кажуть, що малювали піднесено і з радістю візьмуть участь у наступних пленерах. Проживати, власне, в цьому монастирі було дуже цікаво, дуже комфортно. Нас там і харчували, і добре до нас ставилися. І так, там є якась така атмосфера, що просто це піднесений такий настрій, хочеться щось створити. І саме село Більшівці, воно дуже розвивається, я вам скажу, порівняно з рештою наших сіл, воно дуже красиве і видно, що там життя йде, рух йде, і побільше би таких пленерів. Попленерова виставка протягом 2 місяців експонувалась у Львові, а наступні 2 тижні її можна буде побачити у музеї мистецтва Прикарпаття.